8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поновилися обстріли. Напередодні зафіксовано 4 порушення режиму тиші. По українських позиціях поблизу Кам'янки супротивник вів вогонь із заборонених мінометів 120-го калібру, а захисників Шумів прицільно атакував зі стрілецької зброї. Підрозділи Збройних сил вели активну оборону і дали відсіч ворогу. Втрат серед українських захисників немає. В Україні за минулу добу понад 5 тисяч нових ковід-інфікувань. Одужали вдвічі менше, померли від ускладнень майже 200. Лідер за кількістю заражень – Львівщина. За нею йдуть Харківщина і Одещина. Щепили проти ковіду напередодні більше як 100 тисяч українців. Повністю вакциновані понад 5 мільйонів 150 тисяч. У світі напередодні зафіксували майже 500 000 заражень коронавірусом. Понад 8 тисяч людей померли. Серед країни з найбільшим денним приростом – Велика Британія, Туреччина і США. У Штатах вже заявили, ковід став найсмертоноснішою епідемією в історії їхньої країни. Загиблих більше, ніж від іспанського грипу 100 років тому. Хоча вакциновано понад 80% населення. В Ізраїлі нарощують вакцинацію третьою, додатковою дозою. Її отримала майже третина громадян. А Бразилія та Аргентина хочуть виготовляти власну вакцину на базі Модерни, щоб задовольнити попит у Латинській Америці. У Черкасах керівництво училища перед опалювальним сезоном намагається виселити з гуртожитку мешканців. На це директор має відповідне рішення суду про аварійність будівлі. Та й люди, каже, живуть там не на законних підставах. Мешканці в розпачі, адже свої кімнати вони отримали офіційно ще 15-20 років тому. Охайна кімната, свіжий ремонт, металопластикові вікна. Учителька Надія Морозова ось вже 17 років, як може, так і створює домашній затишок у своїй скромній оселі в студентському гуртожитку. Кімнату отримала за ордером від міського управління освіти, як молодий педагог. Це приміщення було для зберігання інвентарю техпрацівників. Тобто стеля була в дірках. Вікна були, отак от рука проходила під віконням. Таких мешканців, як пані Надія, тут більш як сотня. 35 із яких неповнолітні діти. Здебільшого кімнати тут давали працівникам освіти, медикам і правоохоронцям. Ордери та прописки в паспортах у всіх на руках. Всі офіційно. Дівочка, печатка, директор. Мене поселяв директор 8-го ПТУ сюди. Відповідно, давали отакі документи. Та місяць тому всіх мешканців гуртожитку керівництво освітнього закладу повідомило про примусове виселення. Училище, якому належить приміщення, увійшло до складу багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Новий директор виявив, що приміщення аварійне, а управління ДСНС через суд це підтвердило. Люди в розпачі, адже до 7 жовтня їм треба виїхати з гуртожитку разом із малими дітьми, ще й з речами. З нашими доходами і з нашим оцим надбаним, що в нас є, холодильники, мікроволновки, я не знаю, меблі, навіть шкаф, ми не знаємо, куди його нести. Ми не можемо його закинути в чужі гаражі, щоб воно згнило. Головний офіс багатопрофільного навчального центру міститься за 120 кілометрів від Черкас у селі Мокра Калигірка. Телефоном його директор пояснив, що є рішення суду про визнання будівлі непридатною для проживання. І він його має виконати. Ті, хто не виселяться, то є виконавча служба, яка займається цими питаннями. Я до цього відношення не маю. Підтримують дії директора і в обласному профільному управлінні. Кажуть, зараз студентів вистачає, щоб заселити ними гуртожитки. До того ж, теперішнім мешканцям ці кімнати видавали в тимчасове користування. Зараз сказати, що, наприклад, чи я своїм вольовим рішенням, чи там міністерство, бо це державне майно, змусить директора не виконати рішення суду, ви розумієте, що цього не може бути. Люди вже отримали повідомлення, що 7 жовтня керівництво навчального центру відключить приміщення від централізованого електропостачання. Альтернативного житла люди просто не мають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Одним заробіток, іншим – сморід і бруд. У Дніпрі жителі багатоповерхівок скаржаться на стихійні сміттєзвалища, які створюють продавці ринків. Після робочого дня вони скидають увесь непотріб з прилавків під вікна людей. Щоб якось вплинути на підприємців, місцеві викликали екоінспекторів. І з ними в рейд вирушила і наша знімальна група.
Дар'я показує гори сміття, розкиданого чи не по всьому подвір'ю. Це вулиця Байкальська. Тут розташований один з найбільших гуртових ринків Дніпра. А довколишню територію, розповідають місцеві жителі, підприємці перетворюють на сміттєзвалище. От точка, от за машиною, от точка. От точка під нашим домом, і от там от воно. Бросають, підносять, чуть-чуть, навіть до мусорників не довозять. Розбиратися з підприємцями-сміттярами взялися інспектори з благоустрою. На одному з прилавків із рибою та м'ясом помічають схожі таблички, що й у смітнику. Продавчина починає нервово прибирати свій крам. Я хочу ознайомитись, хто здійснює тут діяльність. Що є взагалі у вас? Сертифікати, якісь документи є у вас? Нету. Немає ані документів на товар, ані дозволу на ведення торгівлі, ані угоди про вивезення сміття. Я ж говорю, я не начальниця. Ваше так тяжело понять? До, куток, а куди ви викидаєте сміття? Вивозимо самі. Куди? Куди я знаю? За словами інспекторів, лише торік навколо цього ринку цілий гектар землі був завалений відходами. Було ліквідоване стихійне сміттєзвалище поруч з ринком. Обсягом понад 1000 тонн відходів. Місто несе збитки. Ці звалища ліквідовуються за рахунок коштів міського бюджету. За законом, кожен підприємець зобов'язаний укласти договір про вивезення сміття, пояснюють інспектори. У половини такі угоди є, а інші на прохання показати папери відповідають агресивно. А відійдіть, будь ласка, подождати, поки приїде начальство. 50% складено приписи про надання договорів до Дніпровської міської ради, до департаменту екологічної політики протягом 2 робочих днів. 50% надали, показали договори на вивезення та утилізацію відходів. Підприємці, намагаючись зекономити на вивезенні відходів, бодай якусь сотню гривень на місяць. Зрештою, може заплатити значно більше. Штраф у разі відсутності угоди – 1700 гривень. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Через міграційну кризу Польща споряджає на кордони з Білоруссю додаткові військові сили. Це 500 армійців і спецтехніка. Польський прем'єр заявив, що його країна має справу з добре організованою акцією, керованою з Мінська і Москви. Я нагадаю, після запровадження Євросоюзом нового пакета санкцій проти Білорусі, Лукашенко заявив, що Мінськ не контролюватиме потік біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. І як наслідок навала нелегалів, які всіляко намагаються потрапити з білоруської території на захід. У Брюсселі такі дії режиму Лукашенка назвали гібридною агресією. В американському штаті Техас мігранти розгорнули величезний табір біженців, щонайменше 14 тисяч, здебільшого з Гаїті, Венесуели і Чилі. Проживають вони в суцільній антисанітарії, довкола табору гори сміття. Влада штату вже збільшила кількість патрулів, а губернатор попросив адміністрацію Байдена запровадити надзвичайний стан. У прикордонній службі США заявили, що упродовж наступного тижня усіх нелегалів з поселення депортують. 183 будинки зруйновано на Канарському острові Пальма внаслідок виверження вулкану. Магму відкидає на сотні метрів. Вона поглинає все на своєму шляху. Як повідомляють місцеві медіа, лавові потоки перетнули одне з шосе. Рух дорогою перекрили. Покинути свої домівки змушені 6 тисяч місцевих жителів. Про постраждалих не повідомляють. Це перше за останні півстоліття виверження на Канарах. Міністр туризму Іспанії заявила, це чудове видовище природи. Мовляв, треба зробити катастрофу туристично привабливою і отримати вигоду. За ці слова чиновниця втрапила у скандал. Її розкритикували опозиційні політики та ЗМІ. Умено Суміяма та Коуме Кодама – найстаріші близнючки у світі. І саме вони оновили досягнення Книги рекордів Гіннеса. На початок вересня жінкам було по 107 років і 300 днів. Сестри народилися в багатодітній сім'ї і з юних років почали жити окремо. Нині вони мешкають в різних будинках для людей похилого віку. Через пандемію представники Книги рекордів Гіннеса не змогли особисто відвідати довгожителів, однак сертифікати про рекорд їм надіслали. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.